тут по поставленню причини і діагнозу смерті сплетені. Астральний двійник є це том перший. Як відомі притчі, Мухаммед гору не держить і спершись. На відомі нам знання берем, невідомий нам тягар на плечі не легше. Забути про всі тречі і планувати загадкові втечі. Тим паче, що зараз плаче не одна людина. Чекає удачі, значить не все втрачено. Всі борги сплачено, Бог бачить, хто яку веде гру, в ту культуру. Пропускає хід, щоб добратись до наступного туру. Атака гуру, таким не зламати українську натуру. Напором сцени, ще голими задами з Гонолулу. Папірусу, я знаю, більшість хоче бачити мене на рівні плінтусу. Сину, все, іди розв'язуй синуси. Ріняння, на які моя тінь ставить плани. Твої слави не стане, щоб затьмарити іслама псалми. Читай Коран, бо ти в ньому як планер. Плавно зносить нектару по житті бездар. Такий стан речей, оце славно. Не рано, брати, склали раті, не марно.